Доброго вечора, шановні наші телеглядачі, в ефірі телеканалу «Миколаїв», передача «Запитай влади», в студії Наталі Якобсон. І сьогодні ми говоритимемо про центри надання адміністративних послуг. Для цього запросила в нашу студію гостей, я поспішаю вам їх представити. Отже, сьогодні в нашій студії Денис Гутенко, це директор департаменту розвитку підприємництва та регуляторної політики Міністерства економічного розвитку і торгівлі України. Доброго вечора, вітаю вас в ефірі. Також у нас сьогодні Людмила Мураховська, начальник відділу з питань організації надання адміністративних послуг облдержадміністрації. Доброго дня. Вас. Так, і Володимир Семінігін, керівник Офісу реформ адміністративних послуг. Доброго вечора. Доброго вечора. Отже, найперше, мабуть, запитання, яке було б логічно поставити нашим гостям, це, власне, що саме являють собою ці адмінпослуги, про які ми всі багато чуємо, але мало знаємо, можливо. Отже, Володимире, мабуть, з вас почнемо. Так, адміністративні послуги – це те, що держава пропонує громадянам як послугу, як сервіс, громадянам або підприємцям. І вони починаються з самого моменту народження, коли дитина народжується, перше, що їй пропонує держава, це зареєструвати, щоб в неї було ім'я, щоб в неї було свідоцтво про народження, мамі пропонують допомогу. І це те, з чим ми з'являємося на світ, і адміністративні послуги, і взаємодія з державою, як з центральними органами, так і з місцевим самоврядуванням, воно нас супроводжує все життя. І від того, наскільки ефективно функціонує сфера адміністративних послуг, дуже часто залежить, наскільки громадяни сприймають місцеву владу як таку, що дбає про їх інтереси. І дуже часто це сфера, яка сильно впливає на сприйняття, наприклад, бізнес-клімату. Наскільки легко дістати дозвіл на ведення підприємницької діяльності, наскільки легко взяти комунальне майно чи доступ до ресурсів. Власне, така широка достатня сфера. Ну, з огляду на те, що ви сказали, наступне питання хотілося б, Дениса, вам поставити. Це, звичайно, плани Міністерства економіки в сфері надання адміністративних послуг. З чим сьогодні ви приїхали до Миколаєва, власне кажучи? По-перше, хочеться зауважити, що Міністерство формує політику, і Міністерство запропонувало новий законопроект про внесення змін до закону про адмінпослуги. Там є багато новин щодо ЦНАПів при РДА, щодо поліпшення якості адмінпослуг. Тобто вже закон про адмінпослуги пропрацював 5 років, напрацьовано декілька змін, вони зараз необхідні. Також вони йдуть поруч з реформою децентралізації. Тобто це найголовніше. Також міністерство працює щодо поліпшення якості надання адмінпослуг в ЦНАПах. Тобто з огляду на те, щоб в ЦНАПах було якомога більше послуг. Тобто послуги з реєстрації транспортних засобів, з видачі посвідчення водія та інших послуг, щоб ці послуги можливо було отримати також і в ЦНАПах, в сервісних центрах, в службах МВС та ЦНАПах. Тобто це поліпшить якість, це буде доступніше для людей. Тобто це основні напрямки. Про доступність і розповсюдження цих послуг по Україні, по області Миколаївській. Принаймні, у вас тут лежить карта, так я бачу, по Миколаївській області. Ви називаєте це географія, це надання адміністративних послуг. Хотілося б дізнатися більше, що так. Це таке саме. Це ми при Міністерстві економіки запроваджена Офіс реформ адмінпослуг, який і возглавляє Володимир. Та цей офіс зробив аналіз розміщення ЦНАПів по всій країні. Також зроблено аналіз, які саме послуги надаються цими ЦНАПами. Та після цього аналізу вони запропонували, що ж цим робити. Тобто наша ціль була така, що люди повинні тратити на доїзд до ЦНАПу щонайбільше 30 хвилин громадським транспортом або автомобілем. Тобто я можу показати цю карту. Майже як швидка, яка 15 хвилин має доїжджати до пацієнта, так і в радіусі 30 хвилин для кожного. 30 хвилин для кожного, так. Тобто і перш за все ці рекомендації, вони покривають всю область, тобто бачимо ми тут білі плями, які повинні бути заповнені.
Та найперше ЦНАП і найголовніше створювати в об'єднаних територіальних громадах. Тобто тут плюс 6 ЦНАПів по області запропоновано. Тобто, може, Володимир додасть до цього, це ж таки їх робота була. А в Миколаївській області 758 населених пунктів. Там проживає населення. На сьогодні центрів надання адмінпослуг 24. Тобто, фактично, більшість населених пунктів не мають своїх центрів надання адмінпослуг. І саме тому ми зробили географічний аналіз доступності, для того, щоб з'ясувати, де ж все-таки є сенс розміщати такі центральні офіси для доступності адмінпослуг. І в нас вийшло, що потрібно хоча б ще 6, для того, щоб можна було всьому населенню області, як ти не зауважував, за півгодини дістатися до найближчого центру. Оскільки зараз відбувається активний розвиток об'єднаних територіальних громад, на Миколаївщині, за нашими даними, їх вже 20 створено, то громади якраз є тим місцевим самоврядуванням, яке найактивніше виступає за створення центрів адмінпослуг у них. Для того, щоб показати громадянам, які об'єдналися, в чому полягають переваги самоврядування. І це одне з найперших і найшвидших рішень, які у випадку їхнього впровадження є дуже такою наглядною агітацією. Самоврядування – це наближення послуг до населення, це коли місцева влада наближує послуги, не треба їздити в район, не треба їздити в область, можна прийти в свій центр і там дістати весь перелік адміністративних послуг. Але ж це приміщення, це кваліфіковані співробітники, і це, мабуть, електронна якась система, яка має швидко працювати, опрацьовувати всі ці потреби людські. Можливо, ви прокоментуєте, що саме в цій сфері буде відбуватися найближчим часом? Ну, дійсно, все це повинно входити до вже новостворених ЦНАПів, які пропонуються на сьогоднішній час. Ну, я повторюю, що у нас дійсно на сьогоднішній час працює 24 центри надання адміністративних послуг. Це 5 міських, міст обласного значення і 19 районних. На сьогоднішній час вирішується питання, обговорюється, вирішується. Тобто наші об'єднані територіальні громади активно приймають участь, вже ведуть роботу по створенню своїх центрів у своїх ОТГ, пишуть гранти для отримування коштів. І дійсно в тих центрах, які будуть створюватися, вже передбачається те, що буде придбатись необхідне обладнання. Це обладнання ДМС для видачі закордонних паспортів і ID-карток. Це і підключення до Державного земельного кадастру, це також обладнання відповідне. Це і їди, дійсно. Я перевірю, це не напряму, це електронна черга, так мається на увазі? Ні, ми щоб лише... ми неправильно не дезорієнтували не людей. Не дезорієнтували, ні. Електронний документооборот, обіг центрів, це мається на увазі, от, наприклад, на сьогоднішній час в Миколаївській області працює портал адміністративних послуг, до якого підключені всі центри надання, які вже діють. Також предполагається, що коли наші ОТГ будуть створювати, відкривати власні центри, вони також будуть підключені до даного порталу, на якому, завдяки якому будуть проходити документообіг між центрами, між суб'єктами. Сам портал предполагає, що центр, який підключений, тобто електронна черга – це та перша послуга, яку надає портал. Яку так очікують, тобто це черга в міграційну службу. Так. Наприклад, на сьогоднішній час в усіх центрах надання можна скористатися, записатися на прийом через портал, особистий кабінет, будь ласка, можна. Можна вам сказати цей портал? Да, портал адміністративних послуг Миколаївської області, або є... Це в пошуковику можна ввести? Да, і він зразу з'явиться. Є, або є
admin.mk.gov.ua. Тобто можна зайти і надати, ну, записатися, необхідно. Да. Є вже декілька електронних послуг, що можна замовити через портал, через особистий кабінет. Будете, ну, послуги будуть зростати, кількість їх. Ми очікуємо, що до кінця року вже буде більше 20 послуг в електронному вигляді, закінчені послуги. Тобто не потрібно буде потім приходити з документами за послугами, за послугами до центру. Тобто все це проводиться, ведеться. Портал також, як тільки запрацює, у нас державний портал адмінпослуг буде інтегрований. Тобто буде проходити обмін даних між порталами. Я правильно розумію, основний інструмент тут – людина, яка приймає в центрі надання адмінпослуг, і інтернет, умовно кажучи, хай-тек-технології, які допомагають все це здійснювати. Якщо можна, трошечки більш детально, як саме ви виступаєте посередником між людьми і тими іншими організаціями, які мають надавати документи людям? Відповідно до закону про адміністративні послуги, центр надання – це, скажімо, або робочий орган, або структурний підрозділ, який здійснює прийом документів для суб'єкта надання, який безпосередньо відпрацьовує документи і надає послугу. На сьогоднішній час центри надають послугу. Наприклад, якщо ми ведемо мову про міські центри, то це перша послуга – це реєстрація місця проживання. Всі послуги у нас – реєстрація місця проживання, або зняття реєстрації з облику, да, здійснюється у центрах надання адміністративних послуг. Це ось та сама послуга, яка з січня цього року розпочалася, так? Ні, вона розпочалася трохи ще у квітні прошлого року, а з січня вона вже довідку про реєстрацію місця проживання можна заказати онлайн через особистий кабінет на порталі. Все це можна зробити. Можливо, трохи загальне питання, але все ж, що зараз відбувається в сфері адмінпослуг, Володимире, це питання до вас. Дякую. Коли ми говоримо про реформу сфери адміністративних послуг, ми дуже чітко сформулювали разом з міністерством її мету – це доступність. І це основний пріоритет, який ми реалізуємо. В доступності є дуже чіткий географічний компонент, щоб було легко дістатися до центру надання. Другий компонент доступності – це інформаційна. Ми хочемо створити єдиний державний портал адміністративних послуг, на якому буде повний перелік всіх послуг, які держава надає, з вичерпною інформацією стосовно того, хто може отримати цю послугу, які вимагаються документи для цього. І для того, щоб ця доступність запрацювала, ми хотіли б змінити дещо в процедурах, яким чином працюють центри адміністративних послуг, і переглянути деякі з самих послуг, щоб вони стали простішими. І спрощення адміністративних послуг полягає в тому, щоб з одного боку їх можна було замовити вдома з комп'ютера домашнього, а з іншого боку, щоб вони вимагали мінімуму зусиль з боку громадянина, були б надійними і якісними. Ми хочемо зменшити кількість довідок і папірців, які треба приносити з собою. Ну, один з найпоширеніших прикладів такого спрощення – це переведення послуги в формат швидкої. Коли людина звертається, наприклад, за витягом з Держземкадастру, цей витяг можна замовити і роздрукувати за кілька хвилин на комп'ютері, або самому вдома, або через адміністратора центру надання адміністративних послуг. І на сьогодні, на жаль, дуже часто стається так, що від людини вимагають принести довідку з банку, ксерокопію паспорта, ксерокопію податкового коду, оформлюють заяву на надання цієї послуги. А ми пропонуємо, щоб людина, звертаючись за послугою, могла сплатити на місці, наприклад, карткою, просто в терміналі центру надання адміністративних послуг, їй цю послугу б надали моментально, без очікування, без черги, без створення зайвого документу обігу, який насправді не потрібен на цьому етапі. І от якраз таку доступність послуг ми плануємо реалізувати протягом наступних півроку часу.
Це і є, якщо можна сказати, децентралізація адмінпослуг, чи це дещо інше? Це дещо інше, це швидше елемент політики, яку реалізує міністерство. Децентралізація адміністративних послуг – це передача повноважень від центральних органів до місцевого самоврядування. Така передача повноважень, вона вже відбулася, наприклад, в питанні реєстрації місця проживання і в ряді інших реєстраційних послуг. І суть децентралізації полягає в тому, що якраз послугу надає місцеве самоврядування. Тобто не треба посилати, значить, ніякі документи в центр. Тобто в цьому полягає децентралізаційний підхід, що реєстрацію народження можна буде зробити безпосередньо в тому населеному пункті, де народилася дитина. Стандарти якості обслуговування відвідувачів. Хотілося б окремим пунктом обговорити це питання. Хто з вас буде коментувати? Так, Офіс реформи розробив єдині вимоги до якості обслуговування відвідувачів центрів надання адміністративних послуг. Цей стандарт це затверджений співробітників. Міністерством. Так, це для співробітників, для існуючих, для майбутніх, хто тільки приходить влаштовуватись на роботу в центр надання. Тобто, це як в інших компаніях пропонується кодекс поведінки, кодекс найкращих практики. Можна зупинитися трошки на якихось основних пунктах цього кодексу, не перераховувати, звичайно, просто цікаво. І нашим глядачам, я думаю, теж буде цікаво, які приходять в ЦНАПи. Звичайно. Ми включили сюди ті практики, які створені на сьогодні в передових центрах надання послуг. Їх є кілька. І ми ці практики узагальнили і створили типові розмовні кліше. Набір принципів надання, якими мусять користуватися співробітники для того, щоб їхнє спілкування з відвідувачами відбувалося компетентно, інформативно, створювало дружню атмосферу. Дуже часто задоволеність відвідувача державою і задоволеність послугами держави залежить від того, чому посміхнулися на вході. І це така дуже проста річ, яку насправді поки що в нас не сприймають як культуру. І це якраз елемент, з яким ми хотіли би працювати і змінити його найближчим часом, для того, щоб українська держава стала сервісною. Щоб громадяни зрозуміли, що утримання держави – це елемент фінансування корисної установи, до якої можна звертатися, і ви там дістанете консультацію, підтримку, сервіс і дійсно ті послуги, які вам необхідні. У Миколаєві відбувся семінар з, звичайно, на цю тематику, так, у тому числі. І взагалі, що обговорювали на цьому семінарі, яких основних засад торкалися? Якраз сьогодні відбувся семінар з керівниками центрів надання адміністративних послуг і адміністратори наших всіх центрів. Всіх 24 центрів були запрошені майбутні фахівці центрів уже в ОТГ, і їм були представлені дані вимоги, обговорені принципи, як взаємодіяти з відвідувачами, як застосовувати ті або інші приклади, дуже корисник наразі, тому що в деяких випадках, коли приходить відвідувач і здає якесь таке питання, так мрійсько, але щось, адміністратор теряється і не знає, як ж йому вести себе, як відповісти правильного, щоб не образити, щоб все було добре. Тому сьогодні були представлені дані стандарти. В принципі, керівникам сподобалось. Будемо тепер впроваджувати на практиці. Узнаємо всі плюси та мінуси даних стандартів. Будемо давати свої пропозиції, якщо потрібно. Напрацьовувати потім. Я хотів би доповнити. Дуже часто такого роду документи, вони є живими. Тобто їх не треба створювати раз і назавжди. Їх треба оновлювати, доповнювати і тримати в
форматі, який дозволяє своєчасно включати туди актуальні моменти. Оскільки ми з вами зараз живемо в дуже динамічному середовищі, багато речей змінюється, і тому ми передбачаємо, що стандарт стане документом, який буде час від часу включати в себе нові практики і нові знахідки. А ми включили сюди елементи такі, як розмовні кліше. І це речі, які як культура, спілкування, мова, вони весь час знаходяться в стані змін. Теж змінюються. Так. Не хотілося б говорити про проблеми, але трошечки можна торкнутися, які саме проблеми в сфері адмінпослуг виникають найчастіше, з якими доводиться боротися, якщо можна так сказати. Зараз є дуже актуальна послуга, це видача закордонних паспортів, як ви знаєте. Після отримання безвізу багато людей почали звертатися до Державної міграційної служби, до ЦНАПів, які підключені. Це... Ми знаємо, ми спілкувалися з людьми, ще й накладка відбулася, тому що з цього року, з 14 років діти отримують ці паспорти, так. І тому дуже багато хто зараз в чергах в цю хвилину стоїть. Всі розуміють ці проблеми, але зараз що робиться? Все більше і більше ЦНАПів закуповують обладнання, підключаються до реєстрів ДМС та зможуть приймати документи на видачу загранпаспортів. Є ще інша проблема, коли ви подали документи, потім ще є декілька процесів, та й останній з них – це друкування цих документів. Mm-hmm. Тобто є зараз і там проблеми, але ж, як, мабуть, ви знаєте з новин, державне підприємство «Поліграфкомбінат Україна», mm-hmm. вони закуповують нове обладнання та збільшують свої потужності. Та я вважаю, що ця проблема теж буде скоро вирішена. А які проблеми найчастіше піднімають люди, які звертаються до вас от ЦНАПи? Якась статистика, певно, вже є за ці 5 років, що працюють ЦНАПи. ЦНАП у нас трошки більше працюють, але вже в законодавчому полі вони почали працювати. В тому режимі, в якому ми вже звикли. Так, да, 5 років. Дійсно, у нас більше людей спочатку, коли розпочинали працювати ЦНАПи, звертались про те, і такі проблеми поставили, що, на жаль, не знають послуги, елементарно, послугу, яку необхідно отримати, навіть не послугу, а документи, перелік документів, які необхідно подати для отримання той чи іншої послуги. А необхідна ли ця послуга для нього? Потрібно ли подавати документи. Тобто спочатку, коли все це розпочиналось і які напрацювання перше розпочинали робити, це ми складали переліки послуг. У 2014 році у нас з'явилось розпорядження Кабінету міністрів 523 про деякі питання центральних про перелік документів, яким затверджено перелік документів центральних органів, що надаються у ЦНАПі. Тобто не було поняття, тобто є, що таке центр, що таке, хто такий адміністратор, зрозуміло. Але перелік послуг, який на сьогоднішній час є в Україні, затвердженого, єдиного, на жаль, немає. Людина, на жаль, приходить коли до влади, вона не повинна знати весь перелік документів, такий великий, обтяжний, який вона повинна принести до влади, щоб отримати послугу. Все має бути прозоро, чітко, коротко і дуже легко. Тому, що зроблено? У нас ми вже отримали перелік. Більш-менш єдиний. Ми отримали повністю весь перелік документів, які необхідні для послуг, і які можна вимагати від заявника. Ми знаємо, скільки коштує послуга, ми знаємо терміни надання послуг, що немаловажно. Ми знаємо всіх, у нас стало знайоме, вже немає
господарських якихось там підприємств, які надають послуги, а тільки органи державної влади. Тобто вже є єдиний механізм, єдине живе таке організм, який працює, який упорядочує роботу центрів, надає поняття як адміністратора, так і суб'єктів надання адміністративних послуг. У нас зовсім мало вже часу залишилося, але такий собі підсумок можна. Що робити людині, яка подивилася зараз передачу і вирішила через ЦНАП оформити якісь документи? Кінцева мета її і початок в ЦНАПі. Якщо коротко, інструкція. Дуже коротко. Для того, щоб ви не плутались, будь ласка, зайдіть на портал адміністративних послуг Миколаївської облтержадміністрації. Знайдіть ЦНАП, який вас цікавить. У нас їх 24. В ЦНАПі, на сторінці ЦНАПу є повний перелік адміністративних послуг, що надаються в ЦНАПах. Можна також на порталі дані послуги визначені по категоріям, тобто земельні питання, державна реєстрація, соціальні питання. Тобто ви можете не обов'язково іскати послугу, а просто знайти по напрямкам, нерухомість, вибрати послуги по нерухомості, знайти необхідну послугу, роздрукувати перелік документів, прийти з адресою. Це дуже просто, сподіваюсь, на практиці так само буде. Я вам дуже дякую за те, що сьогодні були з нами в ефірі. Нагадаю, що сьогодні ми вітали в нашій студії Дениса Гутенко, директора Департаменту розвитку підприємництва та регуляторної політики Міністерства економіки, розвитку і торгівлі України. Також у нас в гостях була Людмила Мураховська, начальник відділу з питань організації надання адміністративних послуг облдержадміністрації, і Володимир Семінігін, керівник Офісу реформ адміністративних послуг. Дякую за змістовну цікаву бесіду вам. Приходьте ще. Дякую. І нашим телеглядачам дякую за терпіння, за увагу і пропозиція лишатися з нами надалі буде цікаво.